Водії, зупиняємося! Не зупинився, бо не хотів. Не хотів. Посвідчення водія, я можу вас побачити? Наш, що я порушив? Я вам сказав, ви можу знаку. Так, як ви, водій. Отакий. Так, як ви водій, який, водій, я керуєте вважаю транспортним засобом, посвідчення водія я хочу вас побачити. Збив? Ви поїхали. Я сказав, не руби. Негайно зупиняємося, берем право. Руки, щоб я бачив. Збив поліцейського. Хто притягнув з собою. Я. Виходим з машини. На землю сказав. Тихо. На землю.